Вітаю, з вами випуск новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Минулий тиждень був насичений спортивними, науковими та цікавими подіями. І зараз ми дізнаємося, якими. У університеті відбулося дослідження тепловізорів. 11 лютого на базі навчально-тренувального полігону Львівського державного університету безпеки життєдіяльності магістри спеціальності «Пожежна безпека» під керівництвом науково-педагогічних працівників кафедри пожежної тактики та аварійно-рятувальних робіт проведено експериментальні дослідження у відповідності до науково-дослідної роботи за темою «Провести дослідження та розробити методику оцінку пожежних тепловізорів». Дослідження виконані з використанням пожежних тепловізорів, що знаходяться на оснащенні пожежно-рятувальних підрозділів оперативно-рятувальних служби цивільного захисту на базі вогневого модуля за розробленою методикою. Дослідження, які здійснювались в умовах реальної пожежі, високі температури та задимленості, передбачали виявлення постраждалого, визначення якості відображення об'єктів, виявлення прихованого осередку горіння, визначення температури пожежі, напрямків її розповсюдження та стану будівельних конструкцій. Отримані результати досліджень будуть опрацьовані та викладені у вигляді методики використання пожежних тепловізорів для особового складу пожежно-рятувальних підрозділів. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності було визначено переможців з олімпіади з психології. За результатами підсумків були нагороджені переможці. Перше місце – Мар'яна Глабурда. Друге місце – Ганна Боцко та Олена Панас. Третє місце – Валерія Смирнова та Вікторія Гроцька. Начальник навчально-наукового інституту психології та соціального захисту Василь Карабин вручив почесні грамоти і заохочувальні призи переможцям, побажав їм творчого натхнення та плідних наукових пошуків. У нашому навчальному закладі відбулося відкрите лекційне заняття з дисципліни «Основи охорони праці». На тему розслідування нещасних випадків при виконанні трудових обов'язків, що провела доцент кафедри промислової безпеки та охорони праці Орислава Горностай. Курсантам та студентам 4-го курсу спеціальності «Пожежна безпека» надано інформацію щодо видів нещасних випадків. На думку присутніх, заняття проведено на високому навчально-методичному рівні. Тема лекції є актуальною, практичною та корисною. Визначною постаттю в українській літературі був Володимир Сосюра. Він був одним із тих, кого відносять до розстріляного відродження. Його поезія «Любіть Україну» спричинила справжній фурор серед українських читачів. Саме через цей вірш тодішня влада звинуватила його в буржуазному націоналізмі та ледь не кинула за ґрати. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серце ударі, у квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових, в огні канонад, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді,
у коханні, в бою, в цей час, як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою. Микола Бажан говорив, як не можна уявити весну без березневої безпосередності, а осінь без вересневої щедрості, так не можна уявити і нашої поезії без Володимира Сосюри. Справді, його вірші надихають людей на добрі вчинки та піднімають дух патріотизму, який є в кожному з нас. Наразі це все. Нехай цей тиждень радує нас хорошою погодою та не менш цікавими подіями. До нових зустрічей у наступному випуску.